«Так, Кобище, слухаю вас. Це хакер». Це дійсно був він. Принаймні той, хто телефонував і раніше. Голос його запам'ятався назавжди, і Кобище відчув полегшення. «Дзвоните, щоб повідомити, що ще когось не вбили?» – похмуро запитав майор. «Чи пропонуватимете нову угоду? Чи просто заспокоїте мене, що ви живий?» «Якщо ви маєте на увазі тітку Віру», – промовили з трубки, – «то я дійсно не маю до цього відношення. А чого б мені не бути живому?» Про двох охоронців він не промовив ані слова. У випадку, якщо дійсно існувала третя сила, це означало лише одне – хакер не знав у деталях, що сталося на маслозаводі після закінчення сеансу в інтернеті. «Ну, були у мене підстави думати про гірше». «Мене там не було», – сказав хакер. «Ага, комп'ютери без вас працювали, самі. Увімкнулися також самі». «Ну, я ж хакер». «А хлопці з охорони загинули», – сказав Кобище, «з вашої легкої руки, бо ви обрали для своїх занять саме цю установу. Так що цього разу виправдатися вам не вдасться. На ваших руках все-таки є невинна кров». «Це демагогія», – після секундної паузи відповіли з трубки. «Яка вам не личить? Я так само міг би звинуватити у їхній смерті вас, якщо вже хочете». «Мене? Яким чином?» – здивувався Кобище. «Це у вашій державі безкарно роз'їжджають озброєні угруповання, які стріляють охорону». «У моїй? А ви не в ній живете?» «Живу. Але не я розвів у ній беззаконня. Ви – представник держави, представник влади. Ви, вам подібні, розплодили таке, що неможливо стало нормально жити. Отож, хлопці ті загинули за вашого потурання. Так що не валіть на мене. З вашою допомогою злочинці вийшли на завод. Тільки не переконуйте мене, не варто. Навіть якщо це місце їм вказали не ви особисто, то наявність у них засобів, щоб вичислити його, це ваша вина. Тож не тисніть на мою совість, а подбайте про власну». Кобище лише мовчки проковтнув. Цей хакер ніби вмів читати його думки. «А ви теж взяли на себе функцію навести лад, відновити справедливість?» «О, ні», – заперечив його співрозмовник. «Найбільше не хотілося б, щоб ви мене вважали якимось маніяком. Це не відповідає дійсності. Я нормальна твереза людина і лише зробив те, що було потрібно особисто мені. Хоча на весь цей безлад, звісно, не завадило б когось такого, хто трохи пострахав би та понищив усяку погань. Але це ідеалізм. Не будемо про таке. Я телефоную не для цього». «Для чого ж?» «Як вам сказати? Свого роду попрощатися. Маслозавод був останньою нашою з вами сутичкою на відстані. Наші з вами стосунки закінчуються. Адже ви мене так і не зловили, а я припиняю свою діяльність». «Чого так? Набридло?» «Та ні, просто вже зробив усе, що міг, і навіть що хотів». «Он як?» – здивувався майор. «І про що ж все-таки йдеться?» «Довго розповідати», – відповіли з трубки. «Ви завтра зранку продивіться електронну пошту з тої, що приходить на ваше управління. Там усе знайдете. Кореспонденція названа моїм ім'ям. Гадаю, вам буде цікаво. Взагалі, знаєте, ми з вами особисто не знайомі, лише двічі спілкувалися по телефону. Ну і, звісно, я постійно чув спиною ваше дихання. Від того моменту, коли увігнав кулю в Рамазана, і до вчорашніх подій. Стосунків ніби й небагато, але ви в мене суто інтуїтивно викликаєте повагу. Отой ваш пацюк з мішками під очима, якого показують по телевізору, ні. А от ви, змагатися з вами було приємно». «Дякую», – відповів Кобище. «Я також не маю нічого особисто проти вас. До того ж, схильний вам вірити стосовно деяких ваших заяв, маючи на це певні підстави. Тим більше не хотілося б, щоб ваша історія скінчилася зовсім погано. Ви, очевидно, далеко не найгірший з людей, котрим довелося знехтувати законом. Припустимо, я це розумію, але проти вас ціла система, і для неї ви – кримінальний елемент. І з вами вчинять, ви самі знаєте. Тому ще раз прошу вас, давайте знайдемо спільну мову. В будь-якому протистоянні можливі компроміси.
У мене великий досвід. Повірте, ви ще схочете цього, але буде пізно». «Ні», – перебили на тому кінці, – «на цю тему говорити не будемо. Нічого не дасть. Я взагалі не є кримінальним елементом. Тут ви помиля...» «Це ви так думаєте», – перебив майор, – «а закон трактує інакше». «Мав я його, не хочу казати де. Ваш закон – повне жалюгіддя, пародія. Він крутиться лише у той бік, де більше бабла. Усі це знають, і ви також, тому не треба. До того ж, завтра зранку у вас з'явиться краща точка, куди його прикласти. Отой ваш закон. Можете спробувати. А я казав, що все припиняю. Вважайте, що мене вже немає». «Ви надто самовпевнений», – промовив Кубище. «Я б не став так безапеляційно заявляти. Не впіймали. Ще не вечір. Слідство триває, і я відчуваю, що ми з вами ще побачимося». «Гм. А знаєте, ми з вами дійсно ще побачимося», – наче відкриваючи для себе якусь істину, відповів співрозмовник. «Ваша правда, я й не подумав. Але зловити і побачитися – різні речі. І побачимося ми дуже скоро. От тільки задоволення від цієї зустрічі ви, боюся, не матимете. По-перше, після того, що ви дізнаєтеся завтра, інтерес ваш до моєї скромної персони суттєво зменшиться. А по-друге, що по-друге? Самі побачите. Успіхів вам і більш вигідних клієнтів, ніж я». У трубці запікало. Кобище відклав телефон і ліг. Він лежав довго, поклавши руку на очі, хоч у кімнаті стояла темрява. Хакера знову не взяв ніхто. Так виходило. Опергрупа даремно прогулялася у супроводі спецназу на 80 км. Треті так само даремно постріляли охорону маслозаводу і зчинили гармидер у бухгалтерії. А він зробив свою справу, суть якої зрозуміти поки що важко, і знову залишився неушкодженим. Кобище різко підвівся і, схопивши телефон, набрав номер відділку. «Алло, Гулей? Я Олексію Івановичу. Дзвінок відслідкували? У місті. Нововасилівський район. Мобільний. Далі вимкнувся повністю». «Значить так. Карповича негайно у відділ. У комп'ютерну». «Та він щойно пішов. Ну, якихось півгодини. Терміново назад. Хай дивиться електронну пошту. Має надійти важливе повідомлення. Далі. Сердюка, може, яке величке, тягни також. Група захвату, щоб у повній готовності була. Поперед, зрозумів?» «Зрозумів. По мене чергову машину. Негайно». «Даю», – була відповідь. Дружина стурбовано дивилася, як він взуває черевики, дістаючи з аптечки анальгін. Борис відклав мобільний і заплющив очі. Йому хотілося зробити це. Оцей останній дзвінок. Він собі не відмовив. Вийшло дещо патетично. Ну і нехай. У повсякденному житті завжди не вистачає романтики. Навіть стосунки його з жінкою, яка сиділа зараз в сусідній кімнаті, і кращої, за яку зустрічати не доводилося, значною мірою були її позбавлені. Що вже казати про інше? Який він, цей майор? Чомусь попри все складалося приємне враження. І звідки у нього така впевненість щодо їхньої зустрічі? А вона ж дійсно відбудеться. На відміну від майора, Борис мав реальні підстави для такої впевненості. Він струснув головою і увімкнув комп'ютер. Пішло завантаження. Увійшовши в інтернет, Борис запустив програму, створену Щорсом. Останню його програму. Він повинен зробити це, адже більше не було кому. Усе свідчило про те, що Толі вже немає. Менти його не взяли. Якби він зараз знаходився у них, майор обов'язково б спробував використати цю обставину у своїх інтересах, щоб вийти якимось чином на нього. А він навіть не обмовився. Навіть не зрозумів, про що йшлося. Хоч і припустив мимохідь, що комп'ютери на заводі хтось повинен був увімкнути. Виходило, що на момент їхньої появи на маслозаводі Щорса там уже не було. Якби він просто вчасно вшився, давно б зателефонував. Зателефонував би і в тому випадку, якщо дістався тим іншим. Він розколовся б одразу, пхнувся б до свого невидимки, вперся у нові коди і вивів би їх на Бориса. Цього не сталося також.
виходило найгірше. Міг отримати кулю при втечі. Справа пішла. Тепер від нього вже нічого не залежало. Далі машина, яка була наче частинкою Щорса, все робитиме сама. Була друга година ночі. Комп'ютер гуд, екран блимав. А в ньому блимало перед очима. Прочинивши двері, Борис вийшов до вітальні. Наталя сиділа у куточку дивана у такому ж положенні, як і годину тому. Вона виглядала сумною та задуманою, наче з настанням розв'язки комп'ютерних справ також щось втратила. Щось набагато дорожче, аніж усі капітали банку «Трансєвроінвест». Він підійшов і сів поруч. «Ну що там?» – тільки й запитав Кобище, з'явившись на порозі комп'ютерної. На момент його появи там уже сиділи Можейко та Величко. Карпович застиг за комп'ютером. Поруч з ним Кобище упізнав Міщуна і двох програмістів з СБУ. «Поки що нічого», – байдуже відповів Карпович. «Сидимо, слідкуємо». «Нічого не прийшло?» – він привітався з усіма по черзі. «Ще нічого». «Так, а якщо ми будемо бачити цей момент, коли передаватиметься, можемо його засікти?» «Ну, певною мірою будемо намагатися встановити про нього якомога більше». «Як і вчора», – не приховуючи сарказму, додав Ігор. «А що в Брюсселі?» «У Брюсселі все спокійно». «Більше того, глухо», – пояснив Карпович. «Очевидно, вони зупинили все, що тільки можна зупинити, і розбираються». Майор, скуйовдавши волосся, пройшовся по кімнаті. Працювало кілька комп'ютерів, об'єднаних, як пояснював Карпович, в одну систему. Всі сиділи напоготові. Усе розпочалося за півгодини. «Ось», – сказав Карпович, – «пішла кореспонденція. Це воно, названо «Хакер». «Хакер», – повторив Величко. «Це назва всієї кореспонденції», – пояснив Карпович. «Так, пошта прийшла з Брюсселя». «Звідки?» – скривився майор. «Він що, вже у Брюсселі?» «Ну, зовсім не обов'язково, я гадаю. Просто пошта відправлена звідти. Складається враження, що існує ще один банк «Трансєвроінвест». Свого роду копія того. Чудеса!» Двері до комп'ютерної відчинилися, і туди влетів сам генерал. «Так», – Панасюк виглядав невиспаним та знервованим. «Проводиться важлива операція без відома начальника, я так розумію». «Пробачте, Олександре Миколайовичу», – сказав Кобище. «Все так нагально сталося. Мене самого з ліжка витягли. Я, як збагнув, про що йдеться, геть усе забув». «І про що ж йдеться?» Від Панасюка добряче тягло спиртним. Очевидно, він встиг гарно прикластися перед сном. Йдеться про кореспонденцію електронною поштою, яка по всьому має відношення до справи Ромазана. Принаймні так повідомив чоловік, який анонімно телефонував годину тому. Панасюк, непривітно глянувши на майора, схилився над Карповичем. «Ну, що ти там намацав?» «Кореспонденція прийшла щойно. Називається «Хакер». Відправлена з брюссельського відділення банку «Трансєвроінвест». Оператор працює через сервер у Роттердамі в Голландії. Але він не є абонентом цього сервера. Звичайний прийом, коли хтось хоче залишитися анонімним користувачем. Те саме, що і вчора. Ось маємо. Обидва програмісти працювали наповну. «Ось маємо», – вів далі Карпович, – «підключення до роттердамського сервера через Нью-Йорк». «Зараз». «А де він сам?» «Звідкись він мав залізти перший раз?» Говорив тепер виключно Панасюк. Кобище і всі інші мовчки стояли поруч. «Де він може бути? Пробуємо встановити. Але він плутає сліди. От знову. Що?» «Ейнтрахт. До нью-йоркського сервера він підключився через Ейнтрахт». «А що з самою кореспонденцією?» – обережно нагадав Кобище. «Що там? Можна взнати?» «Ігоре, що з поштою?» – нагадав Карпович. «Запакована». «З поштою доведеться чекати», – тиснучи на клавіші, сказав Карпович. «Для розпакування потрібен пароль. Він не повідомляв його, коли телефонував вам?» «Ні», – відповів Кобище. «Зрозуміло», – промовив Карпович. «Він, очевидно, повідомить його всім одразу». «Кому це всім?» – не зрозумів Панасюк.
Кому всім? Аналогічна кореспонденція зараз іде з банку, того самого, у Брюсселі, на багато електронних скриньок. Наприклад, на СБУ в Києві, на управління банків, на податкову, Міністерство фінансів. Тепер пішла кореспонденція на центральні газети. Ось зараз «Правда України». Панасюк курив, глибоко затягуючись, спершись на стіл сідницями. Кобище лише ковзнув поглядом по начальнику, який геть спав з лиця. «Тільки називаються всі вони інакше», – продовжував Карпович. «Важливе повідомлення. Отак просто. Чортівня. Банківська мережа закрита, так наче там усе відключено, а всі повідомлення звідти». «Зараза», – озвався другий програміст. «Міняє сервери, як сердюк коханок», – упівголоса підказав Мужейко, тихенько штовхнувши щойно прибулого колегу в бік. Той ще не встиг включитися і лише вдавано насупився. «Ми можемо його вичислити, чи ні?» – знову звався Панасюк. «Де ця паскуда?» «Важко», – відповів Карпович. «Кожне нове повідомлення надсилається через новий сервер. Плутає сліди, мов заєць. Він змінює сервери швидше, ніж ми за ним встигаємо». «Ти ж доводив, що він ні Бельмеса», – несподівано загорлав начальник. «Ти ж бив себе у груди, що витягнеш його, що не він з'явиться в інтернеті. Казав ти таке чи ні? Я тебе питаю». Голос Карповича дещо здригнувся, проте відповів він спокійно. «Те, що він підписався хакером, зовсім не означає, що він той, з ким ми стикалися раніше. Зараз ми маємо справу дійсно з фахівцем високого класу. У нього дійсно рівень хакера. Плюс він обрав такий метод, що всі козирі на його боці». «Нахрена мені твої козирі?» – волав Панасюк. «Якщо ти нам його зараз не даси, то підеш на губу. У штрафбаті згниєш. Ти вже півтора року не був у своїй частині. Ти знаєш це? Ти знаєш, що ти дезертир? Завтра тебе зловлю і відправлю туди, під трибунал». Він важко дихав. Карпович мовчав. СБУшники намагалися якимось чином гамувати начальника. «Усе. Надсилання пошти припинилося», – тихо сказав Ігор. «Ріо-де-Жанейро. Ніби нічого і не сталося», – додав Карпович. «Пошта на аргументи і факти направлялася через сервер цього міста». «Є пароль», – сказав Ігор. «Щойно з'явився. Вводити?» «Вводь», – сказав Кобище. Усі схилилися до екрана комп'ютера, за яким сидів Карпович. «Прошу сюди», – запропонував Ігор. «На цьому моніторі зараз буде те саме». «Ви відслідковуєте його?» – запитав Кобище. «Так, він, правда, вже припинив роботу в інтернеті. Тепер ідемо по його слідах». На екрані заблимало. Кореспонденція розархівувалася. Читали всі разом, поїдаючи очима інформацію. «Я – невидимка 001, комп'ютерний вірус нового покоління. Мене створив хакер у березні 1999 року. У травні цього ж року за допомогою троянського коня мене інстальовано до комп'ютерної системи «Укрвентабанку», де з моєю допомогою була відслідкована тіньова фінансова операція, суть якої полягала в замаскованому переказі державних грошей загальною сумою 80 мільйонів доларів США на рахунок у брюссельському відділенні банку «Трансєвроінвест». Нижче наводилася схема переказу з номерами рахунків, сум, що переказувалися, та механізмом їх наступного злиття. Кожен з присутніх пошепки щось промовляв. «Клас», – сказав Мужейко, – «а все розкинуто на безліч дрібних рахунків, буквально по кілька тисяч. І все начебто своїми каналами пішло на Бельгію, а там бабах, і відразу склалося у 80 лимонів», – здивувався Величко. «А ти глянь, звідки гроші взялися?» – Сердюк ткнув грубим пальцем в екран. «Ще в нас, у нашому банку. Все взято з трьох рахунків, ось вони». «Цікаво», – сказав Мужейко, – «чиї це рахунки?» «Скоро знатимемо», – пообіцяв Сердюк. «Дивись». Вони продовжували читати ще з більшим інтересом. Усі виявлені рахунки, які брали участь в операції,
включаючи кінцевий, були мною заблоковані і при перевірці власниками вказували на відсутність на них фінансів та якихось попередніх операцій. Моя властивість не визначатися існуючими антивірусними програмами призвела до повної втрати контролю з боку банків над рахунками та нерозуміння цього явища. Завтра о 12:00 буде запущена спеціальна програма, внаслідок чого о 12:01 всі рахунки відтворять свій дійсний стан і стануть доступними для фінансових операцій. З метою створення сприятливих умов для розслідування цього фінансового злочину аналогічна інформація передається одночасно. Далі йшов довгий список адресатів даної кореспонденції, який усі вони бачили перед цим. «Нормально», – захоплювався Можейко. «Оце нормально». Побачивши, що начальник нарешті зник, колектив повеселішав. Міщун, видобувши мобільний, також вийшов за двері. Справа поступово переходила до компетенції виключно його відомства. «Ні, нормально. Слухайте, такі віруси розводити потрібно». «О, – здивувався Сердюк, – ти ж його збирався ногами бити. Забув?» «Ну що ви? – ніяково розвів руками Можейко. Це ж справжній Робін Гуд. Вкрадене бабло диви, як викликав. Друзя ухлопав. Забули? Такий собі віртуальний в дусі часу». «Балаган припиніть», – похмуро та зловісно промовив Кубище. «І то негайно». Усі моментально затихли. Завтра майор відкашлявся і продовжував так само тихо. Тим не менше усі завмерли. «Завтра ми продовжуємо вести слідство по справі Ромазана. Це я говорю для тих, у кого, можливо, з'явилося враження, що все скінчено. А післязавтра», – Кобище обвів усіх просто таки загрозливим поглядом, від якого з декого буквально прийшов мороз по шкірі, «післязавтра в усіх вас», – він підвищив голос, «хто зараз тут гиготить, буде мокро в трусах». «І не тільки», – запанувала мертва тиша. Усі ніяково застигли. Розігнувши спину і діставши з пачки сигарету, майор пішов до дверей. «Для тих, хто, можливо, забув, нагадую, робочий день починається о 8:30. Двері за ним зачинилися, але гамір не здійнявся. Усі заклякли серед царства комп'ютерної техніки, де на двох моніторах застиг останній фрагмент дивного послання нематеріальної істоти на ім'я Невидимка. «Відразу після цього автоматично увімкнеться програма моєї самоліквідації, внаслідок чого я припиню своє існування, що якнайкраще відповідатиме сучасним світовим концепціям захисту авторських прав». Поскріптум. Власники електронних скриньок, які приймали пошту, можуть бути спокійні щодо мого впливу на роботу їхніх комп'ютерних систем. В усіх випадках передачі кореспонденції інсталяція вірусу до їхніх систем не проводилася. Розділ 37. Вертеп. Вертеп розпочався вже наступного дня. Саме таке слово видав за кілька днів судмедексперт Георгій Зав'ялов, щоб охарактеризувати те, що відбувалося навколо. А тим часом, вже після обіду, обласний відділ облетіла сенсаційна звістка – Панасюк подає у відставку. Міліція загула. Всі вже знали про викриття якоїсь крутої оборудки, що мала відношення до справи Ромазана. Усі перебували в очікуванні закономірного резонансу. А чутки про якісь сенсаційні розбірки на державному рівні нестримно розповсюджувалися. Кілька найспритніших газет із тих, до кого звертався Невидимка, дали інформацію. Більш чи менш повну затриманої електронки. Того самого дня. Солідні та більш залежні від держави видання поки що дипломатично мовчали. Поповзли чутки, адже сенсаційну інформацію отримала велика кількість установ, де з нею ознайомилася ще більша кількість працівників та службовців, кожен з яких мав родичів, знайомих, ділових партнерів та коханок, які в свою чергу також не були байдужими до новин такого роду. Багато з них виявилися особливо активними у розповсюдженні та обробці інформації,
тому чутки, просуваючись, як і належить, обростали непередбаченими подробицями. Відбувалося це на диво швидко. А у вечірньому випуску новин наступного дня незрівнянна Марина Голоят, дещо сухіша та більш стурбована, ніж зазвичай, оголосила, що працівниками СБУ спільно з прокуратурою України сьогодні було розкрито фінансовий злочин на державному рівні, який супроводжувався низкою вбивств у містах країни. Усіх підозрюваних заарештовано. Отримано неспростовні докази вини кількох високих посадовців. Ведеться слідство, в інтересах якого конкретні прізвища поки що не можуть бути названі. Такого резонансу суспільство не пам'ятало з часів сумнозвісного Павла Лазаренка, хоч той, як вважалося, вкрав значно більше. Подія була на язиці усіх, кому допекли постійна відсутність зарплатні, незабезпечення пільг та інші соціальні негаразди, пов'язані з фінансовою скрутою у державі. Ось вона, фінансова скрута. Ось, мовляв, де її корені. Народ гув, розбурханий скупими офіційними повідомленнями. Чого не могли сказати диктори з екранів, доповнювали дрібні, практично вільні від цензури газетки та щирі чутки. Кобище, як виявилося, наче у воду дивився. Його викликали до обласного відділу того самого дня о 7:00 вечора. Там були всі, кого він і очікував побачити. Щоправда, лише наступного дня – комісія міністерства, Київська СБУ, Генеральна прокуратура. І гамір цей заварювався не на один день. Несподівано йому стало шкода своїх хлопців, на яких він зірвався вночі. Зірвався, тому що сам був на межі зриву. Не треба було так говорити, адже тепер дійсно всім буде непереливки. На його подив Панасюка в управлінні не виявилося. Працівники терміново розшукували свого начальника, який у цей час вже лежав у себе на дачі з простреленою головою і до виявлення якого залишалося близько півгодини. У кімнаті, де він розлігся, поруч з його тілом валялася маленька блискуча гільза. На столику стояла недопита пляшка коньяку, поруч лежав пістолет, очевидно залишений кілером. Щоправда, це не була беретта з глушником. Наступного дня у власній квартирі повісився, чи то повісили, як плескали язики, директор місцевого відділення Укрвентабанку Павло Микитюк. Виїжджали на місце вже самі київські спеці. Місцевий відділ по розслідуванню вбивств від виконання роботи такого роду усунули. Протягом тижня бюджетники міста отримали зарплатню за травень цього року. І буквально зразу ж, очевидно, на хвилі загального піднесення, ще за 2 наступні місяці. Цілком закономірно, що відразу ж народилися чутки про можливу близьку виплату заборгованості за минулий рік. Оптимісти казали, що тепер, принаймні найближчим часом, можновладці дещо стримаються у справі розкрадання країни. Скептики ж вважали, що все буде як зазвичай. Просто дехто з них випадково проколовся або не поділився, з ким належало. А наприкінці тижня навіть президент, виступаючи по телебаченню з якогось приводу, дозволив собі так, між іншим, фразу, мовляв, будемо і надалі боротися з негативними явищами, які заважають нам будувати цивілізовану європейську державу. І ніде, крім вузького кола людей, причетних до справ, про які йшлося, не можна було почути хоча б кілька слів про справжню суть цього гармидеру. Та воно і не дивно, адже все це зчинив невидимка. Розділ 38. Момент істини. Продовження. Борис знав, що синдром Страуса – це не його недуга. І навіть до того, як став кілером, не мав звички ховати голову в пісок. Якщо потрібно було пережити щось неприємне, він завжди прискорював події, адже однаково доведеться. Проте зараз він сидів на канапі, відкинувши голову з заплющеними очима. І? Ні, не те, щоб збирався з духом. Саме зараз він намагався відтягти цей момент. Тут не було на що наважуватися. Але хто б міг подумати, що випаде так прикипіти до цієї, напевно, все-таки дівчинки,
адже жінку в ній розгледів не одразу. Він наче схаменувся. Не варто спрямовувати думки в таке русло. Потрібно підводитися і йти до неї. Наталка, котра навпаки завжди намагалася відкладати неприємне до останнього, також, очевидно, сиділа зараз через стіну в думках, аж ніяк не радісних. Настав той момент, коли чим швидше, тим краще. Вона увійшла тихо і сіла з краєчку канапи. Борис не зміг у глибині душі приховати подиву. Випередила. Оце так. Кам'яний вираз обличчя. Погляд в одну точку. Але це тривало недовго. Обернувшись до нього, вона спитала. «Це що? Також усе ти?» «Що саме?» – не зрозумів Борис. «Ну, всяке таке говорять у новинах, тепер уже центральних, на додачу до ваших місцевих. Учора тільки про гвалт навколо фінансів, а щойно казали про вбивство начальника міліції, і ще якийсь депутат зник». Борис знизав плечима. «Можливо, таке відлуння наших подій? Мене це вже не цікавить». «Ну, звичайно», – голос її був якимось неприродним та чужим. «Ти вже все зробив, що хотів?» «Так», – відповів Борис. Погляди їхні зустрілися. «І що далі?» «Далі діятимемо так, як планували», – спокійно відповів він, дивлячись їй в очі. «Хто планував?» Брови її скинулися у щирій незгоді. «Так, як я казав раніше», – виправився Борис. «Ти сідаєш на поїзд і їдеш до Харкова на нове місце проживання. Зараз тут таке вариться, що їм усім, гадаю, не до нас. Так що можна виходити з підпілля. Навіть спецназівські пости зникли». «Угу», – промовила Наталя, знову втупившись в точку на стіні. «Отже, ти мене покидаєш». «Я вже казав тобі», – відповів Борис, намагаючись тримати спокій. «Якби ти все про мене знала, сама б давно покинула. Не будемо про це. Я вважаю…» Вона говорила повільно, монотонно вимовляючи слова. А Борис відчував, як від цього посилюється головний біль, а всередині визріває щось таке, що… «Наталю, взагалі-то мені не дивно», – наче сама до себе продовжувала бурмотіти вона. «Адже такий світ. Просто компенсація надто щедра, як для базарної». «Наталю!» – він підвівся. «Думай, що хочеш, а слухати таке я не можу. Якщо ти не припиниш, я піду просто зараз». Сівши поруч, він таки обійняв її за плечі. «Повір, іншого варіанту однаково немає. Давай не будемо прощатися ворогами. Мені боляче від цього. Я вже відчуваю, що перетворююся для тебе на ворога». «Ні», – вона задумливо похитала головою. «Ні, ворогом ти для мене не залишишся, хоч і перекрутив усе моє життя хто зна як. У мене таке враження, що я взагалі вже не я. Є одна причина, з якої ти не можеш бути моїм ворогом». «Яка ж це причина?» «Ну, це таке…» – вона махнула рукою. «Ти ж не кажеш мені, з якої причини мене кидаєш, і я тобі не скажу». Борис бачив, як важко їй говорити, як усіма силами намагається вона придушити у собі те, що зараз діймається у ній дедалі сильніше і сильніше, загрожуючи перетворитися на таку собі душевну віхолу. Тому, напевно, відчував гострий жаль до тієї, кому був змушений завдавати таких страждань. Вона підвелася рвучко рішуче. «Я йду спати. Нікуди я не поїду. Завтра повертаюся у свою квартиру». «Наталю!» Борис скочив мимоволі, але вона вже зачиняла за собою двері. «Іди, не мучся. Ти вирішив? Нехай. Я також вирішила. Не хочу ніяких квартир і ніяких грошей. Я повертаюся до себе. І якщо зі мною щось зроблять, це буде на твоїй совісті. Хоча вона, напевно, безрозмірна. Не варто її шкодувати. Ти знаєш?» Вона наче наважилася. «А я передумала. Я тобі скажу. Скажу, чому ти не залишишся у моїй пам'яті ворогом. Адже твоїй совісті це не зашкодить. Знаєш чому? Батько моєї дитини не може бути моїм ворогом». Вона вже зникала у кімнаті,
але тон, яким Борис вимовив її ім'я, зупинив її. «Наталю!» «Так, любий», – сказала вона. «Ти жартуєш?» «Ні, тут не до жартів. Поздоровляю тебе. Не треба було економити, а купувати надійний захист. Благо, мав за що. І не заходь до моєї кімнати, інакше я також піду просто зараз». Двері за нею тихо зачинилися, а Борис, впавши на канапу, схилив голову на коліна. Здавалося, він збирався сидіти так до рання. Розділ 39. Розв'язка. Це був звичайний, нічим не примітний день початку осені. Сонце давно заспокоїлося і світило з небес, наче просто так, для годиться, нікому не докучаючи набридлими за літо гарячими променями. На газонах під деревами з'явилися поки що нечисленні жовті листочки, перші провісники негоди, яка почнеться ось-ось і затягнеться надовго. Місто прокидалося, готуючись увійти у звичний щоденний ритм. Місто, нещодавно розбурхане сенсаційними подіями та перебільшеними чутками, що виникали навколо них. Вони періодично заспокоювалися, щухали, а за деякий час вибухали з новою силою, збурюючи людей. Останній сплеск виявився надзвичайно гучним, та й від нього резонанс усе-таки помалу йшов на спад. Але безпосередні учасники, керуючись, щоправда, кожен своїми міркуваннями, відчували, що справжня розв'язка ще попереду, а тому перебували в напруженому очікуванні. Ніхто з них не плекав особливих надій стосовно фіналу цієї історії. Усі вони вважали себе далекими від ілюзії щодо власної долі в ній. Та жоден із них не підозрював, що останній тур того, що відбувалося упродовж кількох місяців, почнеться саме цього тихого осіннього ранку і завершиться задовго до настання темряви, що фінал виявиться настільки неочікуваним, драматичним та кривавим. Наталка прокинулася о 7-й. Сон зник якось відразу, наче його й не було. Хоча зазвичай він випускав її зі своїх цупких обіймів надзвичайно важко. Вона прокинулася з важким, неприємним, уже готовим, сформованим передчуттям, яке склалося ще раніше і прокинулося одночасно з нею. Борис уже не спав. Сидів на кухні, підперши голову рукою, вдягнутий у свою незмінну куртку, застібнуту під саму шию. Зверху був накинутий плащ із загорнутими полами та піднятим коміром. Сон також облишив його відразу і ще раніше. Чомусь було зимно, навіть трохи лихоманило. Напевно, тому на плиті світилася блакитним полум'ям запалена конфорка. Навпроти нього, трохи ближче до стіни, стояла велика спортивна сумка, застібнута на всі блискавки. По її обрисах неважко було здогадатися, що там усередині. «О, – тільки промовила Наталя, – ти вже зібрався?» «Не міг спати, – сказав Борис. – Прокинувся, а сну немає. От і збирався, адже все одно треба». «Добре, коли знаєш, що тобі треба, – зауважила вона. – До того ж, скільки там тих зборів? Головне, всю зброю зібрано. Одне в сумці, друге під пахвою. Мандрівний лицар готовий вирушити на зустріч новим перемогам. Я тебе прошу». «Тут він уже переміг усіх, кого тільки можливо», – відчужено провадила вона, не звертаючи уваги на його спроби. «І великих поганих хлопців, і маленьку простакувату дівчинку, тому в цьому місті йому більше робити нічого». «Наталю, для чого знову? Для чого знову починати те, про що стільки говорено вчора? Я ж казав тобі». «Ну, звичайно», – гірко зітхнула вона, – «ти казав. Але те, що ти казав, знаходиться поза межами розуміння обмеженої істоти, вихопленої десь із базарних рядів». Борис підвівся і взяв з підлоги сумку. Тоді ще раз глянув на неї. Обличчя Наталки виглядало блідим, змученим. Але найбільше його вразили очі. Тон, яким вона говорила зараз, яскраво відображав її емоції та почуття. А от очі, в них наче щось погасло.
І що, ми навіть... Ти навіть не вип'єш чаю перед тим, як і ти? Чаю? Твого чаю я хотів би ще раз випити, сказав Борис, якщо є така можливість. Голос його при цьому помітно здригнувся. Вона вийшла, а Борис поставив сумку на місце і знову присів на табурет, зітхнувши глибоко і нетерпляче. Сам для себе. Він знав, що найближчі півгодини в усьому його житті будуть найважчими. Далі все піде легше. Тільки перебути їх. Це можна порівняти з авто, в якого саме на узвищі скінчилося пальне. Потрібно лише зрушити його з місця, а далі воно покотиться, тільки б стало сил зрушити. Вона з'явилася швидко, вже охайно зачесана, з помадою на губах. Халатик змінили спідниці з блузкою, біля коліна її знову невідомо звідки з'явилася подряпина. Наталка швидко підійшла до столика, відкрила заварний чайник, всипала чай. Рухи її пальців були такими самошвидкими, як завжди, але їм бракувало точності, тому, напевно, чаю всипалося більше, ніж належить, а фарфорова накривка дзенькнула голосніше, ніж зазвичай. Він це помітив. Чай заварювався, а вони мовчали, дивлячись у різні боки. Лише Борис кидав іноді на неї нерішучі короткі погляди. Потім вони так само мовчки пили, думаючи кожен про своє. Нарешті обидві чашки спорожніли. «Гарний був чай», – сказав Борис, – «як ніколи. Дякую тобі». Як вдалося? Він підвівся, беручи сумку. Наталка навіть не поворухнулася. Борис підійшов і став над нею. «Там, у кімнаті», – сказав він, – «зверху, просто на шафі, лежить конверт. Там гроші, документи та лист. У ньому все, що я не зумів пояснити тобі на словах, на що духу не вистачило. Навіть не знаю чому, але… Ну, гаразд». Борис відчував, як гостро забракло словникового запасу. Раніше цього не траплялося. «Словом, не читай цього сьогодні, добре? Повір мені, так буде краще». «Нехай лежить. Відкрий його завтра, а ще краще – післязавтра. Таке моє прохання. Побачиш, так буде краще. Повір мені, будь ласка, і зроби так. Тільки не викидай його. Прочитай обов'язково. Ну, все». Борис нагнувся і притулився обличчям до її щоки та шиї. Вухом відчув доторк волосся, знову вдихнувши знайомий запах, від якого нестерпно защеміло в горлі. «Дякую тобі за все і пробач. Бажаю тобі щастя». Із зусиллям розігнувся, підхопив сумку і рушив коридором до вхідних дверей. Так хотілося озирнутися, але він не зробив цього, адже його розгальмоване авто вже почало котитися. Двері тихо зачинилися. Цього дня Олексій Кобище з'явився в управлінні задовго до початку робочого дня. При всьому бажанні він не міг би пояснити навіть сам собі, що пригнало його сюди такої години. Просто вдома важко було знайти собі місце. Незважаючи на власну поінформованість щодо подій, які відбулися в управлінні та поза його межами, і попри які йому вдалося на свіжий подив залишитися практично неушкодженим, Кобище не тішив себе ілюзіями, що все скінчилося. Що той, кого тепер уже всі називали не інакше, як хакером, домігшись свого, зник назавжди. Інтуїція підказувала йому, що це не так. І не обіцянка хакера побачитись переконувала його в цьому, хоча він не схильний був вважати її такою собі бравадою зухвалого злочинця. Більше того, відчуття, що знайома Беретта з глушником – стрілятиме принаймні ще раз. Виявилося вкрай нав'язливим, і майор облишив усі надії спекатися його. Слідство у справі Ромазана, звичайно, офіційно не було закрите. Але тепер уже і він сам підозрював, фактично скінчилося. Відчуваючи непотрібність будь-яких спроб оживити його, як і цілковиту власну неспроможність зробити це, Кобище являв собою втілену несамовитість.
наче той поранений ніндзя, цілковито виведений з ладу, не в змозі завдати вже нікому жодної шкоди. Він ще якось вимахував мечем, розуміючи, що мусить битися, оскільки досі не мертвий. Відкривши справу, він знову почав усе спочатку, перегортаючи протоколи, свідчення та висновки експертиз. У когось іншого сам вигляд цих до болю знайомих документів, напевно, вже викликав би якийсь нервовий тик. За цією роботою і застав його Можейко, увійшовши до кабінету за 20 до 9. Кобище лише кивнув головою на знак вітання, ледь помітно. Обличчя його було бліде, вилиці виступали на ньому різко, як ніколи. У попільниці вже валялися два недопалки. Капітан Можейко розумів, що в такій ситуації, можливо, краще було б і не вітатися взагалі. О пів на 11 Можейко покликали до кабінету шефа. Кобище довго мовчав, допалюючи сигарету, а потім запитав. «Ти був відповідальним за збір речових доказів на квартирі Косовської?» «Так, начебто», – невпевнено відповів капітан у передчутті чогось неприємного. «Тут фігурує коробка із залишками таблеток, щось на кшталт анальгіну». «Ну, ви ж самі Зав'ялову дзвонили, питалися», – нагадав Можейко. «На експертизу давали?» – коротко і похмуро вів своєї майор. «Так, ви ж… Я питаю, на експертизу давали?» «Найдоцільніше було казати так або ні». «Ні, здається. Чесно, не пам'ятаю. Зараз уточню. Де вони?» «Напевно, там. Квартира опечатана. Півгодини тобі туди назад. Коробку сюди». Не відповівши, Можейко зник за дверима. Уже тоді, коли зачинялися вхідні двері і в їхньому отворі зникала темна пляма його плаща, Наталка зрозуміла, що грубий конверт без марки не лежатиме на полиці шафи впродовж тижня. Незважаючи на розпач, образу та сльози, що буквально душили її, вона вже тоді знала точно, що відкриє листа сьогодні, зараз, хай там що казав той, хто його написав. Безперечно, це його останнє знущання з неї. Останнє знущання цього божевільного, цього пришелепуватого шукача пригод. Він і справді кілер. Щойно він убив її. Вона мимоволі іронічно посміхнулася. Дійсно, саме кілер був винен у тому, що її життя несподівано скінчилося. Похмурий день висів у вікні якоюсь важкою сірою мрякою. Увімкнувши настільну лампу, вона повернулася на своє крісло з конвертом і швидко назовні байдуже розірвала його по краєчку. Товщина складених аркушів викликала криву посмішку. Очевидно, той, хто писав, силкувався виправдатися перед нею. Скільки часу витратив? Вона зітхнула, як і належить, коли починаєш те, від чого неможливо відмовитися, і почала читати. «Кохана Наталю, дорога моя маленька господине та подруго, з деякого часу не раз доводилося мені уявляти наше прощання, і воно малювалося мені зовсім інакше. На жаль, насправді все було не так. Якщо ти читаєш листа, як я й просив, за день-два, то це означає, що ми справді більше не побачимося. Швидше за все, мене взагалі вже немає серед живих. Наші з тобою стосунки за нетривалий час зайшли в таке русло, що просто зникнути, не попрощавшись, я не міг. Гадаю, цей лист буде найкращим способом щось тобі пояснити, розлучитися так, щоб ти не згадувала мене, як найжахливіше, що сталося у твоєму житті. Я ж завжди пам'ятатиму тебе, як найкраще з усього, що трапилося в моєму. Вчинити якось інакше я не міг, оскільки все було вирішено поза моєю волею ще задовго до нашої зустрічі. Те, що ти прочитаєш, якщо, звичайно, вистачить терпіння, мені хотілося розповісти тобі давно. Але що б це змінило? Хіба що зіпсувало б наші останні дні разом? Уяви собі картину. Гарне сонячне подвір'я у тихому районі міста. Там граються діти. Відчиняється вікно, і одного з них, Віталика, кличе мама. Він біжить нагору, збуджений та щасливий.
Там уже накрито стіл, і сім'я сідає обідати. Батько куйовдить йому волосся, і хлопчикові це дуже подобається. Йому обіцяно прогулянку до зоопарку, але перед тим він повинен вивчити урок з музики. Він іде до сусідньої кімнати і відкриває кришку інструмента. Тепер він робить це щодня і навіть із задоволенням. Так було завжди. Так завжди і буде, в цьому він переконаний. Тому його дитяча свідомість не може змиритися з тим, що починає відбуватися невдовзі. Мати, яка раніше завжди посміхалася, стає похмурою, а інколи плаче і тоді пригортає його до себе. Батько більше не куйовдить його волосся. Він злий та знервований, і Віталик часто відчуває це на собі, хоча нічим не завинив. Батьки часто говорять між собою про якісь незрозумілі речі і майже не розмовляють із ним. Йому не купують більше подарунків і нікуди не водять. Потім стаються ще більш дивні зміни, від яких тягне якимось жахливим холодом. Із квартири чомусь починають зникати меблі. Залишаються лише старі стільці та стіл, який давно вже збиралися викинути. Немає ні гарних ваз, що стояли у серванті, ні кількох килимів, знайомих здавна, ні великого годинника з маятником, що висів над дверима. І дуже дивно виглядає нове чорне піаніно на тлі голої стіни. Одного разу його батько, нагадавши, що Віталику вже час займатися, сів поруч, дуже близько, і слухав його невмілі вправи, легенько поклавши руку йому на плече. Такого не траплялося давно, і здивований хлопчик, глянувши на батька, побачив, як у його очах щось блиснуло. Оце важко було повірити, і він збирався плакати. А одного разу в їхньому помешканні з'явився невисокий огрядний чоловічок, лисуватий з червцем. Він тримав у руці капелюха. Віталика вигнали до сусідньої кімнати і наказали зачинити двері, але він устиг добре роздивитися гостя. Припавши вухом до дверей, він слухав і намагався зрозуміти. Йшлося про гроші – 6 тисяч. Потім він зумів ще і підглянути у щілину та побачив, як батьки запевняють того, що у домі залишилися тільки голі стіни, ніби він сам не бачить. Батько так намагався пояснити, що в них більше нічого немає. «А ти напрусься», – сказав той із капелюхом, поплескавши його по плечі. Віталик сам не розумів, чому тоді так злякався. Напевне, тому, що злякалися його батьки. Такого ще йому бачити не доводилося. А наступного дня з квартири винесли фортепіано. Не завжди хотілося йому сідати і вправлятися, коли надходила відповідна година. Але коли інструмент виносили, він забився в найдальший куток, щоб нічого не бачити і не чути. Чим далі, частіше його батько починав поводитися дуже дивно. На кухонному столі траплялися пляшки від того, що п'ють дорослі виключно по святах. І ще одна подія, пов'язана з цим неприємним, яскраво запам'яталася йому. Він спав і прокинувся невідомо чому. Просто стало страшно. Тим паче, на кухні чулися якісь крики. Він боявся побачити щось лихе, однак наважився підкрастися. На столі стояла пляшка. Мама плакала і про щось благала батька. А той... Віталик добре пам'ятав день, коли старший хлопець Сашко, який жив по сусідству, відібрав і пробив його нового м'яча, знущаючись із нього. Нічого неможливо було зробити. Той був старший і дужчий. Увесь у сльозах, прибігши додому, Віталик тупотів ногами і кричав, що вб'є його. Ніякі заспокоєння не діяли. Він плакав і кричав, що все одно його вб'є. Те саме відбувалося зараз із його дорослим батьком. Тільки той бив кулаком по столі. Він кричав, що все одно сяде, то хоч уб'є того гада. Він грозився і махав кулаком, а мати все плакала і благала. І ще він постійно називав незнайоме прізвище – Ромазан, доводячи матері, що знає тепер, де той живе, десь біля магазину «Юний технік». Там колись вони бували разом з батьком. Залізши назад до ліжка,
Він довго плакав, поки сон не зморив його. А далі життя перетворилося на щось сумне та сіре. Наче хтось опустив завісу. Навряд чи той, кого ти знаєш як Бориса, може пригадати з наступних кількох років свого життя щось не те, що яскраве, взагалі хоч що-небудь. Мама померла, коли він уже став підлітком. Батько, той, кого ти знаєш як Бориса, не любить цього згадувати. Щоб не споплюжити світлою дитячої згадки про того, ще Віталикового батька. Загалом сумна історія, суть якої, гадаю, ти зрозуміла. Ти думаєш, той, хто пізніше перетворився на Бориса, з часів ранньої юності виношував плани помсти за вкрадене дитинство? Ні в якому разі. Події, про які я тобі розповів, взагалі випали з пам'яті. Буду тепер казати моєї. Ніколи я навіть не мав згадки про це. Життя обтесало, мені вдалося знайти в ньому всяке таке місце. Навіть отримати освіту. А потім – поїздки по закордонах, добування грошей, речей, бажання отримати від життя максимум соку та задоволення. Мені навіть подобалося, як я живу. Це було вдруге в моєму житті, коли мені все подобалося. І я вдруге увірував у те, що все так і відбуватиметься далі. Але невдовзі ця впевненість вдруге розлетілася на друзки. Одного разу з власної дурості, як іноді буває, я застудився. Спочатку дивився на хворобу крізь пальці, а потім прихопило серйозніше. Температура трималася дуже довго. Мені порадили обстежитися в онкологічному диспансері. Хворим цього не кажуть, їх дурять аж до самої смерті, хоча насправді всі там про себе все знають. Мені ж не довелося здогадуватися. До рук випадково потрапила картка, з якої я й довідався про таке захворювання, як гострий лейкоз. Уяви мій стан, коли я дізнався, що це за хвороба. Це краще не згадувати. З шоку мене вивела одна добра людина – лікар, який мене вів. Бажаючи чітко знати свою перспективу, я в буквальному розумінні притис його до стіни. Можливо, він зрозумів, що існують люди, яким це знати необхідно, і наважився зробити для мене виняток. Так я дізнався, що більшість пацієнтів із моїм діагнозом – помирає протягом року. І ще тоді вирішив, що не чекатиму, поки життя почне поступово мене залишати. На могилі батьків я не був кілька років, і якби цього не сталося, напевно, довго ще б не спромігся туди потрапити. Там я все і згадав. Напевно, власне безсилля виявилося основним винуватцем того, що захотілося хоча б грюкнути на прощання дверима. Упродовж наступних кількох тижнів я майже молився за те, щоб ця людина виявилася ще живою. І мої молитви було почуто. Я навіть упізнав його. Дитяча пам'ять надзвичайно гостра. Я дістав зброю і тренувався нею володіти. Місяць пішов на те, щоб організувати та обставити все так, щоб отримати таке жадане усвідомлення прощального вчинку». Сталося все приблизно так, як я уявляв, от тільки ефект виявився значно слабшим за сподівання. Можливо, це також посприяло тому, що, діставшись додому, я не пустив собі відразу кулю в скроню, як розраховував. Прийнявши, очевидно, мене за когось іншого, твій дядько намагався відкупитися спочатку грошима, а потім віддав таємницю, за яку, як він думав, його збираються вбити». Якби я знав тоді, що мої плани дещо зміняться, то не натиснув би на спуск так швидко. Він усе-таки зрозумів, хто я такий, і витримка зрадила мене. Отож, такої сатисфакції мені виявилося недостатньо. Думка, що, можливо, зруйнувавши до кінця задуми вже мертвого, я отримую щось більше, мені почала імпонувати, тим паче, що вона якось відсувала у відомих межах і мій власний кінець. «Ще встигнеться», – думав я. «Далі ти все знаєш. І з тієї скупої інформації, що я отримав від нього, вдалося вийти на тебе. Потім його схованку, потім розкрити її вміст і сутність. Тепер уже ефект від зробленого перевершив усі мої сподівання. Мені вдалося зруйнувати все його господарство».
Більше того, я зумів стати хакером, людиною, яка поставила з ніг на голову, розворушила все це смердюче кобло, докорінно змінила свій статус, у тому числі у власних очах. Все-таки друга частина моєї програми робилася в ім'я справедливості. Про якийсь більший прощальний феєрверк годі було й мріяти. Ось так. Я мав би всі підстави бути цілком задоволеним, принаймні у світлі своїх останніх бажань, якби не одна обставина. Надзвичайно важко йти з життя, коли кохаєш. Але все сталося поза моєю волею. Я був надто заклопотаний іншими проблемами, щоб тверезо усвідомити те, що почало відбуватися між нами, і вчасно схаменутись. Тепер уже пізно. Як кажуть, маємо те, що маємо. Якщо буде відвертим, стосовно себе я не жалкую. Доля все-таки останньої миті зглянулася наді мною і подарувала таку втіху. Те, що між нами відбувалося, я пам'ятатиму до останнього в усіх подробицях. Для тебе, безперечно, було б краще уникнути цього нещасливого роману. Мені шкода, що мимоволі став винуватцем твоїх страждань, сліз, сумних думок та майбутніх проблем. Заспокоюю себе лише тим, що ти ще дуже молода, життя твоє тільки починається, і доля, на яку заслуговуєш, ще знайде тебе. Я вірю в це, інакше цей тягар на сумлінні був би зовсім нестерпний. Не знаю, що ще міг би тобі сказати. Ось пишу і свідомо відтягаю мить, коли мушу говорити про найболючіше. Досі звучить у моїх вухах твоє останнє запитання. А що ж робити мені? Залишити дитину в 20 років самій означає змінити все своє наступне життя, можливо, не на краще. Позбутися ж першої вагітності означає ризикнути здоров'ям і, можливо, не мати більше дітей. Якби тільки я міг жити, то це питання навіть не постало б. А так, приймати рішення доведеться тобі самій. Роби так, як вважатимеш за краще. Ось і все. Пробач і прощавай. Борис. Усе пливло в неї перед очима, по щоках котилися сльози. Цей лист не міг бути брехнею. Вигадати таке неможливо. Це не останнє його знущання з неї. Це знущання долі, невідомо з якої причини, безжальної та немилосердної. Ще якихось півгодини тому, до того, як прочитала листа, Наталка вважала, що гіршої ситуації бути не може. А зараз вона кидалася по квартирі, не знаючи, куди себе подіти і що діяти. Він ще живий, і саме тепер, можливо, вона не знала, де і коли це станеться, де і коли той, кого вона ладна вже була ненавидіти, стомлено присяде, витягне з-під пахви тьмяно-блискучий металевий предмет, який завжди жахав її. А можливо, він уже витяг його і саме зараз наважується. Що має відчувати людина в таку мить? А раптом ще є час. Якби ж вона тільки змогла його побачити. Десь же він повинен бути зараз. Де? Куди міг піти? Куди? Куди поніс він комп'ютер? Просто викинути. Тоді його вже немає серед живих. Куди, в яке місце могла піти людина у свої останні хвилини? Він зробив усе, що планував. Куди ще йому йти? Наталка несподівано швидко почала вдягатися, хоча й не знала навіщо. Речі випадали з рук. Потім сіла на канапу і сховала голову в подушці. І раптом підхопилася знову. А що як? Він міг востаннє піти на могилу батьків. Чому ні? Адже починав оце все у пам'ять про них. Він міг наостанок піти туди. О, Господи, але де? У місті два кладовища. Вони величезні. На якому? Вона знову смикнулася до шафи, де лежав конверт. Паспорт. Її новий паспорт, у якому стояло прізвище Нечай. Отже, це прізвище і його батьків, якщо він не обдурив. Ні, він не міг обдурити. Міг просто не дати свого прізвища з побоювання, що його таки вирахують по смерті, і тоді може постраждати вона. Наталка схопила ключа і рушила до виходу, та раптово зупинилася. Ця річ згадалася несподівано. Компакт-диск у коробочці. Та кохайно збираючись, Борис, очевидно, все-таки забув його. Безперечно забув.
Отже, він може повернутися, коли згадає. Повернеться, а її нема. Вона скинула куртку і сіла. А якщо не повернеться? Якщо це неважливо? Якщо він забрав усе це взагалі, щоб викинути, щоб воно не терлося тут у чужій квартирі? Що робити? О, Господи! Тоді він викине свій комп'ютер, а потім... Від цього потім хотілося зірватися і бігти не знати куди. Думка, що він може піти на кладовище, стала нав'язливою. А інша, що похопиться за забутою річчю, взагалі зводила з розуму. Що діяти? Треба щось робити, але що? Що? Її неспрямована жага дії була б ще сильнішою, якби Наталя могла знати, що той, за зустріч із ким вона ладна була віддати все, ще справді живий. Разом з тим, її розгубленість та відчай зросли б іще сильніше, якби знала, що саме на могилу батьків у свої останні години він іти не збирався, як, до речі, і не планував більше використовувати забутий компакт із копією невидимки. Ця установа стояла серед численних клумб та дерев. Перед корпусом навіть збудували фонтан, який ніколи не працював. Незважаючи на яскравий пейзаж, установа справляла похмуре враження, принаймні на жителів міста. Адже більшості з них було відомо про контингент хворих, що лікувалися тут. Об 11:00 до головного входу підійшов молодий ще чоловік з чорнявим густим волоссям, гривкою у світлій куртці, поверх якої був накинутий темний плащ. Через плече він ніс величезну спортивну сумку. Схоже було, що сумка важка, і він стомився. Але вираз його худого, похмурого та блідого обличчя, вкритого ледь помітними дрібними крапельками поту, викликав підозру, що змучився він не від цієї ноші. Не заходячи до реєстратури, чоловік піднявся на другий поверх, потім покружляв коридорами, іншими сходами спустився на перший. Знову пройшов коридором і постукав у одні двері, а не отримавши відповіді, в другі. Пробравшись із громісткою валізою між одвірками, увійшов до приміщення. Той, хто сидів там, був у звичайному одязі, без медичного халата. На столах купами лежали папери, якісь теки та картки. «О, Віталій!» – він озирнувся і впізнав відвідувача. «Давно не бачилися. Як справи?» «Так собі», – відповів той. «Можна до вас?» «Заходь. Я взагалі другий день у відпустці. Ніяк не можу дати ради документації, щоб лишити на когось. Тут чорт ногу зломить. За день до відпустки вже хворими не займався, навмисно, щоб оце впорядкувати. Та де там?» «Ну, мене ж приймете?» – якось без особливого зацікавлення запитав той, хто, очевидно, більше звик до імені Борис. «Куди ж подінуся?» – стомлено озвався лікар. «Назаре Григоровичу», – почав той. «По-перше, я хотів би подякувати вам за увагу та розуміння, виявлені до мене. Гадаю, коли б я, як пацієнт, натрапив на когось іншого...» «Ну, це вже зовсім зайве», – перебив лікар. «Та й потім, що це за тон? Що за настрій?» «Назаре Григоровичу», – Борис проковтнув, збираючись таки завершити почати. «Все одно я мушу доказати, що хочу». «Так от, найбільше я вдячний вам, що ви свідомо пішли на те, що вважається у вас порушенням, і відкрили мені всі перспективи, які не є. Гадаю, це правильно. Людина заслуговує, щоб знати, скільки їй залишилося. Ніхто не має права її дурити». Лікар тепер слухав мовчки, похмуро дивлячись на свого пацієнта. «Назаре Григоровичу», – вів далі той, – «існує традиція, що вдячні пацієнти часом роблять своїм лікарям подарунки. Сподіваюся, ви мене не образите і приймете мій». Борис посунув до нього сумку. «Що це?» – здивовано промовив той. «Це комп'ютер. Гарний, потужний комп'ютер». «Ви з глузду з'їхали?» – в лікаря очі полізли на лоба. «Це надто дорогий подарунок, якщо вже на те пішло». «Виявляється, на цьому світі взагалі все надто дороге», – сказав Борис. «А мені він більше не потрібен. Не турбуйтеся». Він підняв руку, перериваючи можливі заперечення. «Не з тієї причини, що час збиратися туди.
просто я вже награвся. Він підвівся і під здивованим поглядом лікаря заніс сумку в сусіднє приміщення, двері до якого відчинялися просто з кабінету. «Не зрозумів», – ніяково промовив лікар. «Ти що, для цього приходив?» «Для цього також», – відповів Борис. «Але в основному...» «Та кажи, що виникли якісь проблеми? Чому ти не починаєш з них?» «Я...» – Борис затнувся. «Я навіть не знаю, як почати». Він знову сів на свій стілець, охопив голову руками. «Я розумію, що ви скажете, що я з глузду з'їхав». Борис відчув, що йому не стане духу розпочати розмову на цю тему, хоч задля неї він і наважився на цей уже останній візит сюди. Він зробив рух, щоб підвестися. «Віталію, я тебе не впізнаю, так не годиться». Лікар підсунувся до нього і зазирнув у вічі. «Ти завжди вмів словом не піддаватися. Говори, в чим справа? Що тобі швидко гіршає?» «Та до повного здоров'я далеко, але й катастрофи ще начебто нема. От бачиш, ти чудово тримаєшся. Закінчимо основний курс, а там буде видно». «Справа не в тому», – перебив Борис. «Лікарю, у мене змінилися обставини». «Що ти маєш на увазі?» – не зрозумів той. «Я не можу зараз померти». Щось середнє між здивуванням та розгубленістю, між обуренням та ніяковістю проступило на обличчі лікаря. Напевно, він пожалкував, що наважився свого часу зробити для цього пацієнта такий кричущий, такий фатальний виняток. Очі, що дивилися на нього з-під густих брів, так молили, так благали, наче це він сам був його хворобою. Шукали хоча б якогось найменшого сліду надії на його обличчі. Такі ситуації в його багаторічній практиці траплялися безліч разів, але той, хто завжди сприймав їх як належне, зараз, здавалося, мав відверто розгублений, безпорадний вигляд. Напевно, тому, що в усіх інших випадках він міг заявити: «Ну, навіщо так, шановний? Не перебільшуйте, справи не такі вже й кепські, ви скоро видужаєте». З цим пацієнтом перспективи відбрехатися не існувало. Тому, напевно, лікар ніяково засовався на стільці, а потім відвів погляд і заходив по кабінету, думаючи, що сказати. Але той не дав почати. «Я дійсно зараз не можу. Ну, вигадайте щось. Ну, не можеш так бути. Є, кажуть, усілякі нетрадиційні методи. А за кордоном, я читав, пересаджують кістковий мозок. Можливо, ви гадаєте, що не заваді гроші? Я заплачу будь-які гроші. Скажіть щонебудь. Ну, повірте, я справді не можу зараз померти. Не маю права». Той мовчав якусь хвилину, а потім сумно промовив: «Я жалкуватиму, що не повівся з тобою, як належить, як і з усіма. Не знаю, що тобі порадити. Мені принаймні таке невідомо. Спитай когось іншого». «Кого? Кого я спитаю? Ви головний спец у цій галузі. На цілу область. Хто знає краще за вас? Кого мені питати?» «Я знаю, що належить», – перебив Кобище. За 20 хвилин він зиркнув на годинник. Зустріч перед корпусом обласного онкодиспансеру. Можейко намагався ще щось промовити, але апарат його шефа вже опускався до кишені. Кобищу почало лихоманити. Він знав, справи, такі як ця, безнадійно зависають. І тільки завдяки випадку деякі з них розкриваються. Можливо, саме тепер станеться диво, і забудькуватість вилізе боком цьому комп'ютерному камікадзе. Тепер, після повідомлення Можейка, все нарешті ставало на місця. Ось чому стиль хакера вражав неповторністю, нагадуючи одночасно то професіонала, то дилетанта. Розкутість. Ось, нарешті Кобище знайшов слово, яке характеризувало його якнайкраще. Хакер діяв розкуто, його ніщо не стримувало, ніщо не лякало. Саме це при ретроспективному погляді було провідною рисою його стилю. Цьому хлопцеві за великим рахунком нічого не світило. Очевидно, він знав про свою хворобу і до якогось часу рятувався оцими препаратами.
і наважився на такий крутий жест, на гру, в яку, можливо, грав уперше і востаннє, без шансів на перемогу, просто для задоволення. Майор тільки похитав головою, прилаштовуючи шкіряну кобуру на місце, яке давно стало забутим. Складалося враження, що вона заважала під лівою пахвою. А вигляд пістолета у власній руці здався якимось незвичним, підсилюючи його невпевненість та хвилювання. Тому майор поквапився таки запхати його чим швидше під пахву і вийшов за двері, замкнувши кабінет. Стрілки його годинника наближалися до 12-ї. Пістолет хакера лежав поруч з комп'ютером, виблискуючи матовими гранями, а сам він завмер, наче в прострації. Здавалося, він опанував себе, зрозумівши нарешті свою абсурдність свого останнього сплеску емоцій. Рука його невпевнено торкнулася зброї. Двері кабінету розчинилися, і хтось покликав. «Назаре Григоровичу, ви є?» Це примусило його швидко сховати пістолет. «Так», – лікар, наче опритомнівши, вийшов з підсобки до кабінету. «Що?» «Головний дзвонив, вас терміново хоче». «Та ж я нібито вже у відпустці». «Але ж ви тут?» – казав негайно. «Добре, йду». Двері за жінкою, що передала повідомлення, зачинилися. «Мене головний кличе». Він знову присів на стільчик напроти Бориса. «Віталію, я?» «Ти дочекаєшся мене?» «Так», – відповів Борис. «Точно?» «Точно». «Знаєш що? Давай покладемо його ось сюди», – лікар показав на шухляду столу із замочком. «І замкнемо. Тимчасово». «Ні», – відповів Борис. «Не хвилюйтеся, я не зроблю цього тут. Тим більше ви ще не відповіли остаточно на моє запитання. Поки не скажете, я не зроблю цього взагалі». «А потім?» «А потім зроблю, якщо ваша відповідь». «Ти розумієш, що верзеш? Ти пропонуєш мені прямо штовхнути тебе до самогубства». «Самогубство?» – відповів Борис. «Це по відношенню до того, хто мав би жити. А взяв і застрелився. Тому до мого прикладу цей термін не підходить. Так що не карайте себе. У моїй смерті винні ви не будете. Навпаки, ви подарували мені можливість розпорядитися рештою життя своїм часом так, як я вважав за потрібне. За це я поважаю вас найбільше за всіх людей. Те, що я прийшов сьогодні діставати вас таким, просто вияв слабкості. Тимчасова слабкість, ви мусите зрозуміти. І все-таки давай його сховаємо. Ну, тимчасово. «Ні», – вперся Борис. «Це віднедавна мій найбільший друг. Він виручав мене не один раз. Виручить і востаннє. Так що буде зі мною постійно». Промовляючи це, він справді не мав жодних сумнівів, куди спрямує свою зброю востаннє. Але, перебуваючи у вирі останніх подій, переслідуючи, щоправда, зовсім іншу мету, пацієнт гематолога не замислювався над тим, що в дійсності підсвідомо перетворюється на хакера, холоднокровного вбивцю, людину, яка протиставила себе суспільству. Тому навіть попри таку впевненість важко було передбачити, як діятиме ця людина в ситуації, коли зброю наводять на неї, примушуючи здатися. «Я недовго», – сказав лікар. «Ти справді нікуди не подінешся?» «Справді», – відповів Борис. «Чекатиму, скільки треба». Головний лікар онкодиспансеру вирішував якісь питання з чотирма відвідувачами. Йшлося про щось незвичайне. Це він визначив одразу, відчувши атмосферу в кабінеті. «Це наш головний гематолог Палійчук Назар Григорович». Головний лікар вказав йому на стілець. «Назаре Григоровичу, знаю, що ви вже у відпустці, але краще за вас тут ніхто не допоможе. Справа така. Це працівники нашого обласного управління внутрішніх справ. Майор Кобища веде слідство у гучній справі, про яку всі ми чули. Будь ласка, Олексію Івановичу». Головний зробив запрошуючий жест. «Дякую. Назаре Григоровичу», – почав Кобища. «Йдеться про ту саму справу. Ведеться розшук злочинця, фоторобот якого неодноразово демонструвався по телебаченню.
зараз відкрилися нові факти. У місцях його перебування знайдено залишки медичних препаратів. Існує припущення, що він онкохворий. Можливо, ось ми з головним лікарем радилися, в нього захворювання крові. Ми розраховуємо на вашу допомогу. Якщо це житель нашого міста, то, можливо, він лікується або лікувався саме тут. Можливо, з вашою допомогою нам вдасться вийти на нього. Кобище простяг лікареві кілька аркушів. Ось це різні варіанти його фоторобота. Гляньте, будь ласка, ще раз. Можливо, ви його відразу впізнаєте. Він приймав, головний назвав два препарати. Очевидно, це якийсь різновид лейкозу. Так, Назаре Григоровичу? По ідеї так, промовив той, розглядаючи картки. Ми ж можемо переглянути картотеку всіх гематологічних хворих. Вів далі головний. Хто там за вікном підходить? Та ви і обличчя, гадаю, більшість із них пам'ятаєте? Ну що, запитав Кобище, впізнаєте когось? Цього ніхто б не помітив, але погляд слідчого, ковзнувши по Палічуку, наче позначив його і тепер продовжував сканувати, хоч майор начебто і не дивився зараз на нього. Проте міліцейський спец ловив кожен рух міміки лікаря, і ніщо не могло сховатися від цього безпомилкового аналізатора. Кожен у такій ситуації завжди був для нього підозрюваним. «А важко сказати», – невпевнено промовив Палічук. «Вони, ці ваші фотороботи, як на мене, навіть між собою не дуже схожі. Це ж одна людина?» «Так, одна. Складені за свідченнями різних очевидців, тих, хто з ним зустрічався». «І залишилися живі?» «Гм». Двоє, котрі мовчки сиділи за майором, –